Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 36 жителів Одеської області, 12 одеситів та 24 жителі районів регіону. Нових випадків інфікувань у дітей не зареєстровано. В інфекційній лікарні перебувають 54 пацієнти, 46 у важкому стані, троє підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишаються 412 ковідних ліжок. За добу від ускладнень померли 10 людей, натомість 48 жителів регіону одужали. У регіоні триває вакцинація. Так, за останню добу перше щеплення отримала 941 особа, а завершили вакцинацію ще 697 осіб. Загалом же вакцинувалося 63 939 жителів області.